Наші армійці крок за кроком повертають Україні її землі. Після травневого і гладосового обіцяють, наступною буде Горлівка. Наш Тарас Корнеюк зустрівся з тими, хто визволяв селище. Це 54-та бригада, яка нині святкує 3 роки від створення. На ганку Світлодарського будинку культури незвично багато військових. Бійці зібралися на відзначення триріччя своєї 54-ї бригади. Серед присутніх чимало дівчат. Ірина пішла до війська, як тільки їй виповнилося 18. Служить у Збройних силах радіотелефоністкою. Зізнається, на війні їй з подругами не страшно. Більше хвилюються не за себе, а за хлопців. Сьогодні бачу їх, і сьогодні ж вони їдуть на ноль. Да, і ти чуєш, як їх обстрілюють, як їх бомблять. Там, стоїш там на радійках, чуєш їх, питаєш. От коли чуєш їх голос, все добре і тобі добре. Саме військові 54-ї бригади разом з побратимами Зайдару минулого тижня зайшли в села Гладосово і Травневе і повернули їх під законну владу. Командир бригади переконаний, підрозділ і надалі, отримавши наказ, звільнятиме українську землю. Повірте мені, товариші солдати, сержанти, що є на карті Донецької області багато населених пунктів, де ми з вами встановимо український флаг. І кофе в місті Горлівка ми ще з вами поп'ємо. 54-та бригада унікальна тим, що об'єднала в собі одразу кілька підрозділів, які воювали з початку бойових дій окремо один від одного. 25-й батальйон «Київська Русь» на фронті з 2014-го. Досвід його бійців нині на війні безцінний. Ми, по-перше, дуже модернізували свою бойову підготовку, завдячуючи командиру бригади. Ми на навчаннях, в принципі, показали, що ми вміємо, що ми можемо і чого ми можемо досягнути в подальшому. Із командиром грузинського легіону Збройних сил України Мамукою Мамулашвілі йдемо передовою на Світлодарській дузі. Українців чоловік називає братнім народом, тож воює на Донбасі як за свою землю. Як українці нам не раз помогли, сьогодні ми просто обов'язані бути тут. Я думаю, кожен грузин це осознає. Дякую. О, дякую. Американець Алекс знає лише кілька слів українською, але його коріння звідси, тож 4 місяці тому чоловік підписав контракт з 54-ю бригадою. За його плечима 5 років служби в армії Сполучених Штатів та миротворча місія в Афганістані. Та попри це в Збройних силах на передовій служить на рівних з усіма. Я поважаю українців, які захищають свою країну. Я дійсно щасливий, коли озираюся навколо і бачу людей, що на передовій зі зброєю в руках воюють за Україну. З Донецької області Тарас Корнюк, Євген Задоя та Віталій Шимчук. Факти ICTV.